культовий голівудський актор Крістофер Ллойд, найбільш відомий за роль у фантастичній картині «Назад у майбутнє», вперше відвідає Україну. Повідомляється, що 80-річна зірка приїде із візитом на популярний фестиваль «Комікон Ukraine», щоб стати хедлайнером найвідомішого фестивалю коміків та косплею в Україні. Як повідомляють організатори, фанати актора, що зіграв головну роль у фільмі «Назад у майбутнє», зможуть поспілкуватися із ним зі сцени, взяти автограф і сфотографуватися. 80-річний Крістофер Ллойд також повідомив про подію на своїй сторінці в Instagram.